При пожежі час вирішує все. Від займання до початку її ліквідації час йде на хвилини, тому надважливо, щоб така допомога була надана відразу. Так, 26 років тому на підприємстві ТІС була створена власна пожежна служба, розповідає начальник пожежно-технічної частини підприємства ТІС Фарид Сімінеєв. Пожежна частина створена з моменту створення Транс-Інвестсервісу. Створив її ставніцер Олексій Михайлович. В початку, що розвитку він розумів, что без пожарной части просто безопасность предприятия невозможно соблюсти. В начале работы у нас была перегрузка и серы, перегрузка и минеральных удобрений, очень опасные грузы. На данный момент мы от них отказались, их сейчас опасных грузов таких у нас нет. Фарид Сімінеєв особливо підкреслив той факт, що на території транспортного вузла ТІС немає аміачної селітри. Після техногенної катастрофи, яка сталася в порту Бейруту внаслідок вибуху сховища селітри, про це важливо знати і працівникам підприємств ТІС, і жителям довколишніх населених пунктів – Визирки, Болдинки та Нових Білярів. Знати, щоб відчувати себе в безпеці. До речі, відчувають себе у безпеці поряд з ТІС жителі цих сіл ще з дня заснування підприємства. Адже більше чверті століття пожежна команда ТІС старанно гасить всі пожежі по окрузі, розповідає Владислав Дмитрієв, начальник варти пожежно-технічної частини підприємства ТІС. Поки Визирська громада не приобрели собі транспорт, ну, у нас так в літнє время це було іной раз по 9-10 виїздів за сутки. Це і суха трава. И частный сектор, Визирка, Кошары, район выезда довольно-таки большой, вплоть до Беляр. Вот эта вот вся сторона была наша обслуживание, помимо того, что еще и обслуживается весь ТИС. Допомогу місцевим громадам у гасінні пожеж ТІС здійснює завдяки тому, що в арсеналі підприємства є кілька пожежних машин, розповідає начальник пожежно-технічної частини підприємства ТІС Фарид Сімінеєв. У нас є положення, яке утверджено МЧС область. Согласовано. Мы также у нас используют при тушении пожаров в регионе, в соседних районах. Есть планы расписания выездов пожаров, утвержденные тоже МЧС. А мы принимаем участие в тушении Лиманского района полностью. Привлекали пару лет назад, у нас был пожар на Дельте Вильмар. Привлекали на тушение пожаров туда. Полностью задействованы. Ну, естественно, выезжает только одно отделение, потому что одно отделение должно оставаться здесь на охране нашего непосредственного объекта. Важливо і те, що всі витрати на гасіння пожеж в регіоні власною пожежно-технічною частиною бере на себе підприємство ТІС. За попередніми підрахунками, одна година роботи на пожежі коштує підприємству 2500 гривень. Руководство ТІСа прийняло таке рішення, яке оплачує повністю всі розходи. Ні, государство здесь не приймає ніякого участі. Сьогодні у пожежно-технічній частині ТІС працює 23 людини, і ще 14 осіб працюють у такому ж відділенні підприємства ТІС «Зерно». Важливим напрямком роботи цієї частини є профілактика пожеж, розповідає Максим Василатос, інженер з пожежної безпеки ТІС. Это профилактика предупреждения пожаров как на территории ТИСа, так и я еще провожу еще работу разъяснительную это с людьми, как вести себя при каких-нибудь чрезвычайных ситуациях или пожарах в быту. Вот. Что это тоже немаловажно, ведь каждый человек должен знать, какие вот, его действия первоочередные при возникновении той или иной чрезвычайной ситуации. Об'єкти підприємств ТІС обладнані пожежною сигналізацією та системою оповіщення людей. Цьому теж приділяється велика увага власників транспортного вузла, розповідає начальник пожежно-технічної частини підприємства ТІС Фарид Сімінеєв. Звісно, всі сигнали з всіх об'єктів на території ТІС виведені на пульт централізованого наблюдення, який проводить моніторинг пожежного стану об'єктів круглосуточно. И в случае возникновения каких-то ситуаций сигнал поступает на пульт, и пожарное подразделение реагирует и выезжает. За інформацією Фарида Сімінеєва, практика створення на приватному підприємстві власної пожежно-технічної частини для Одеського регіону – досвід унікальний. Ну и на данный момент это единичная практика в Одессе и в Одесской области, что частное предприятие имеет самостоятельно свою пожарную часть, на два выезда с таким количеством личного состава, с полным содержанием, социальным пакетом. На данный момент
я могу точно сказать, что в Одессе, в Одесскую область, такого частного подразделения и на частные деньги у нас нет. Транспортний вузол ТІС вкотре демонструє високу культуру ведення бізнесу, в тому числі і в питаннях безпеки життя людей на підприємстві і тих, що мешкають поруч з ними.